поділилася сумною новиною, що після довгої недуги у вівторок 12 квітня помер громадський діяч кінематограф, режисер пан Володимир Васік. Пан Васік був довголітнім головою Ошацького відділу Конгресу українців Канади, але покійний найбільше знаний за свої фільми «Жорстокі світанки», «Ніколи не забуду» і «Марічка». Похорон в понеділок 18 квітня в Ошаві. Громадські оголошення, що коли йде, спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. У останньому випуску «Нового шляху» наш репортаж про банкет на честь 75-ліття Конгресу українців Канади, який прийшов минулого тижня у залі Old Mill у Торонто. Під час банкету відбувся круглий стіл за участю послів України в Канаді Андрія Шевченка і в США Валерія Чалого та президента КУК Павла Грода, який провела журналістка Ганна Гоминай. Читайте в нашому матеріалі цікаві подробиці про досить відверту дискусію під час круглого столу. У нас також репортаж про вручення UCPBA Award українським бізнесам номінантам 9 категорій. Продовження статті про попередні хвилі української імміграції в Канаду. Статті про пересувну класну кімнату, яка вчить канадських школярів про Голодомор. Як завжди, у нас нові об'яви про набір на роботу та великий список подій в нашій громаді, які мають відбутися протягом найближчих місяців. Передплачуйте новий шлях, відвідуйте нашу веб-сторінку і шліть нам листи до редакції. Ми завжди будемо раді спілкуванню з вами. Україномовний тижневик «Homen України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Український вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for three free trial issues. Клініка Ліліани Дудки «Формула Лайф» розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Інститут краси та здоров'я «Формула Лайф» вже 10 років готує висококваліфікованих спеціалістів в області косметології. Програма навчання інституту детально ознайомлює своїх студентів із найновішими досягненнями сучасної косметологічної медицини. Ділимось сумною звісткою, що Ольга Горошко приїхала на візит в Торонто і несподівано померла 8 квітня. Просимо фінансової допомоги для покриття коштів за госпіталь і перевезення тіла в Україну. Родина відкрила рахунок у кредитовій спілці «Будучність» за номером 71116. Усіх просимо про допомогу. Повідомляємо вас про лекції професора доктора Олександра Сагана на тему «Шлях до єдиної помісної православної церкви». Лекції відбудуться в неділю 17 квітня о 6:30 вечора в Соборі Святого Володимира в Гамільтоні та у понеділок 18 квітня о 7 годині вечора в Церкві Святого Івана в Ошаві. Ліга українських католицьких жінок Канади при парафії Святого Димитрія запрошує на чайок весняні квіти. Це відбудеться 17 квітня з 9:30 до 2:30 пополудні у залі Церкви Святого Димитрія на 135 Лерос Авеню Ветобіко. Спілка українських журналістів Північної Америки запрошує українську громаду на вшанування світлої пам'яті Романа Колісника. Дійство в його пам'ять відбудеться в неділю 17 квітня в залі УНО на 145 Еванс Авеню. Початок о 2 годині дня. Повідомляємо вас, що квитки на концерт відзначення 50-ї річниці хору «Веснівка» вже розпродані. Дякуємо всім за підтримку! Конгрес українців Канади у Лондоні запрошує вас на презентацію книжки «Український Євромайдан» та зустріч з її автором, професором Мартою Дичок. 18 квітня о 6 годині вечора у міській бібліотеці Лондона на 251 Данде-стріт. Жіночий хор «Левада» запрошує всіх дівчат віком від 12 років та вище на вивчення гаївок. Щовівторка з 7 по 8 годину вечора та щочетверга з 7 по 9 годину вечора в домівці спілки української молоді в Місісазі на 1222 Future Drive. Конгрес українців Канади Ukraine Appeal запрошує вас на презентацію та дискусію доктора Уляни Супрун із доктором Володимиром Голиком. Четвер, 21 квітня о 7 годині вечора в приміщенні Українського національного об'єднання на 145 Evans Avenue, Торонто.
Наукове товариство імені Шевченка в Канаді запрошує вас на доповідь доктора Наталії Гаєвської. Доповідь відбудеться у п'ятницю 22 квітня о 7:30 вечора в галереї Кумф на 145 Еванс Авеню в Торонто. Колектив КОСА запрошує на вечір пам'яті з нагоди річниці катастрофи Чорнобильської атомної електростанції. У п'ятницю 22 квітня о 7:30 годині вечора при Інституті Святого Володимира на 620 Спадайна Авеню. Парафію Успення Пресвятої Богородиці запрошують усіх на Великодній базар, який відбудеться 23 та 24 квітня під церквою по адресі 3625 Cathra Road. Організація Україно-Канади пропонує уроки по розпису писанок для дорослих в суботу 23 квітня. Ліга українських католицьких жінок Канади запрошує на свій Великодній базар при соборі Святої Покрови неділю 24 квітня з 9 години ранку до 2:30 години пополудні. Союз Україно-Канади відділ княгині Ольги запрошує вас на Великодній базар та бінго неділю 24 квітня о 9 годині ранку в катедрі Святого Володимира на 400 Bathurst Street, Торонто. Союз Україно-Канади відділ Софії Русової запрошує вас на весняний чайок та перекуску неділю 24 квітня після літургії у Православній церкві Святого Димитрія. Хор Веснівка запрошує на Великодній ярмарок неділю 24 квітня з 9 години ранку в церкві Святого Отця Миколая на 4 Bellwoods Avenue в Торонто. Хор Світанок в Гамільтоні запрошує вас на чайок та виставку гриданів Марії Рипан в неділю 24 квітня о 3 годині пополудні за адресою 239 Kenilworth Avenue North в Гамільтоні. Запрошуємо вас на перегляд японського документального фільму «В пам'ять Чорнобильської трагедії» понеділок 25 квітня о 7 годині вечора в Trent University в Ошаві в кімнаті 125. Повідомляємо вас про продовження ранньої реєстрації на Конгрес Союзу Українського студентства Канади, який проходитиме з 5 по 8 травня цього року в Саскатуні. Повідомляємо всіх про відкритий шаховий турнір, який проходитиме з 6 по 8 травня в приміщенні Українського національного об'єднання Торонто. Реєстрація до 22 квітня за телефоном 647-834-2195. Повідомляємо про третій з'їзд Спілки українських журналістів Північної Америки, що відбудеться в Сполучених Штатах Америки на Союзівці від 20 до 22 травня цього року. Усіх бажаючих взяти участь у з'їзді просимо повідомити на електронну пошту kharch@bell.net. Справжній драйв, чесна лірика та музика, яку вже полюбили мільйони українців. Вперше в рамках туру «Все красиво» з великою концертною програмою зустрічайте молоді і надзвичайно талановиті «Антитіла» у Торонто 21 квітня. Опера «Хаус», початок о 20-й. Не пропустіть! Громадські оголошення «Щоколе іде» спонсоровані Cardinal Funeral Homes Limited. Ось ми дійшли до кінця сьогоднішньої передачі. Дякуємо, що ви провели з нами цю годину. Наступного тижня передача «Очима культури» розповість про видатних композиторів Ігора Стравінського і Віктора Косенка. Прощаюся з вами. До наступного тижня. Я ваша ведуча Марта Чурлович.